Доброго ранку всім, хто тільки-но приєднався до UA Чернігів. В ефірі новини, у студії я, Олександра Денисенко. Близько 60 мільйонів гривень просить повернути назад до держбюджету Державна казначейська служба України, об'єднані територіальні громади області. Це гроші на соціально-економічний розвиток. Казначейська служба виконує доручення Міністерства фінансів України. Консультант із бюджетних питань Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України Микола Селенко каже, причини таких дій йому невідомі. По-перше, від цих відмовитись одноосібно голова там чи начфін органу самоврядування не може, тому що ці кошти вже зайшли в місцеві бюджети, по більшості проголосовані сесії, і для того, щоб їх повернути, треба питання сесійно приймати. Тобто, очевидно, що хтось, невідомо з яких причин, штовхає на порушення органу місцевого самоврядування. Другий момент – це те, що за рядом цих коштів вже виготовлені проекти, укладені договори з підрядником, і десь починаються з роботи. Ну, наприклад, кошти з соцекономрозвитку, здається, 1 мільйон на Тупичівську об'єднану громаду, на футбольне поле, спортивний майданчик. Там підрядник завершує вже роботи, з ним треба розрахуватись. Питання, якщо громада відмовляється від коштів, підрядник може подати до суду на громаду, що її дії призвели до такої ситуації. Як сказав Микола Селенко, Асоціація міст України рекомендує органам місцевого самоврядування добровільно не відмовлятися від грошей. Немає сьогодні юридичного документу, який би зобов'язував громаду повернути ці кошти. Мінфін не може давати якісь доручення органам самоврядування. Це окрема гілка виконавчих функцій. Детальніше про це розкажемо у наступних випусках новин. У Чернігові розквітли каштани та бузок. Як сказав кандидат біологічних наук Юрій Карпенко, це пов'язано з тим, що через теплу погоду рослини сприймають осінь за весну. Як позначиться на них повторне цвітіння, дізнавалася Ольга Онищенко. Цей бузок квітне на території агробіостанції в Ялівщині. Як каже кандидат біологічних наук Юрій Карпенко, рослина квітне не так активно, як навесні. Ви бачите, ось це сухі суцвіття весняні, а це осінні суцвіття. Бузок реагує на контраст температур, вологості і світла. Тобто, фактично, хронологічні годинники природи трошки ці рослини збивають. З пантелику, але образно кажучи, тобто високі денні температури, низькі нічні температури, достатня кількість яскравого сонця приводить до того, що бруньки, які повинні розквітувати, вони розкриваються не навесні, а зараз. Це для рослини, це відповідь рослин на стрес. Розквітли восени каштани у середмісті Чернігова. Цей каштан біля університету Чернігівський колегіум скинув свої листя, пустив бруньки і розквітнув. Біля університету у нас каштани заквітували перший рік, але для Чернігова це не вперше. В минулому році каштан на Красній площі, каштани на валу, вони квітували. Причина – це те, що для каштанів змінився, як кажуть, варіант пори року. Після спекотного літа, після дуже високих температурних режимів потрапила волога, з'явився контраст температури вдень вночі, і це спонукало рослину розуміти це як справжню весну. Це не єдина причина цвітіння каштанів, каже Юрій Карпенко. Головна – те, що більшість каштанів останні 10 років уражені шкідником. Каштани в більшості регіонів України вражені каштановою мілюючою міллю, балканським шкідником, який прийшов з батьківщини цих каштанів. І виникає проблема номер один – це збереження каштанів дерев як частині міського середовища. Для рослини, для дерева це погано. Образно тому, що цей каштан, це дерево вже не зможе заквітувати на слідуючий рік. Біолог Юрій Карпенко каже, цю проблему треба вирішувати, аби зберегти дерева. Така вона велика, зверніть увагу. І ось ми бачимо, що в межах лісових територій пошкодження значно менше. Ви бачите, листки каштана в місті. І листки каштана ось зараз на території регіонального ландшафтного парку Ялівщини. Ми бачимо, що вони ще досить живі, досить такі жвавенькі, але все одно вони пошкоджені. Є комплексні заходи, які передбачають використання ловушок, використання ін'єкцій щодо боротьби з цими комахами інсектицидного змісту і
зрошення, удобрення, прибирання листків пошкоджених і так далі, тоді каштани можуть зберігтись в місті. Якщо нічого не робити, більшість каштанів, особливо вздовж доріг, зникнуть впродовж кількох десятків років, каже Юрій Карпенко. Вони поступово будуть гинути, поступово випадати. Ольга Онищенко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Наступний випуск новин о 13:30. У цей час в студії на вас чекатиме Ольга Конопатька-Плєхова. Ми ж зустрінемось з вами завтра вранці. Гарного всім дня, на все добре.